щастя Настя. Привіт. Здравствуйте. Я такий щасливий. Насправді нелегко було оперувати своїми емоціями, аби записати адекватний серйозний стендап, коли ти вперше вирушаєш за океан і не куди-небудь, а до столиці Сполучених Штатів Америки. Мене звуть Юрко Матевощук, і моя вишиванка побувала біля всесвітньо відомих Білого Дому, бібліотеки Конгресу та Капітолію у Вашингтоні. Але про все по порядку. Одразу попереджаю, що коштів на цю мандрівку у мене не було, а потрапити до США мені вдалося завдяки програмі набуття та обміну досвідом, а також навчання Open World. Отож, як дістатися до Вашингтона? Часто авіакомпанії не пропонують прямих рейсів, тому вас, швидше за все, очікує одна або дві пересадки. Щодо мене, то у складі нашої групи делегатів спершу ми вилетіли з Києва до Франкфурта, де політ тривав близько 3 годин, а звідти літаком до Вашингтона, і в цьому випадку політ тривав 9,5 годин. Вашингтон – місто, що було засноване у 1791 році, ще за європейськими мірками є не надто давнім, а назву йому дали в честь першого президента Сполучених Штатів Америки Джорджа Вашингтона. Сплановане воно було французьким інженером П'єром Лафаном. Що б я першочергово радив відвідати? Перш за все, це те, що ми бачимо часто на телеекранах, а саме Капітолії, меморіали Джорджа Вашингтона, Франкліна Рузвельта та Авраама Лінкольна, а також Білий Дім. Останній – це резиденція президента США у Вашингтоні. Спочатку він носив назву Палац президента чи Будинку президента, але на початку 20-го століття назва Білий Дім набула величезну популярність серед населення, тому у 1901 році президентом Теодором Рузвельтом було офіційно затверджено саме цю назву. Якщо статуя свободи уособлює Америку в очах всього світу, то меморіал Джорджа Вашингтона – символ держави в очах самих американців. Зведення обеліска з білого мармуру заввишки 169 метрів почалося ще у далекому 1848 році. Місце перебуванням Конгресу США є Капітолій, і якщо комусь здалося, що він подібний до багатьох європейських споруд, а зокрема до римських, то це неспроста, адже більшість перших мешканців Америки, які емігрували з Європи, творили так званий «Новий світ». У Сполучених Штатах варто відвідати різноманітні музеї, особливо Національну галерею. Причин до такої пропозиції декілька. Перша з них – це те, що їхні музеї багатофункціональні, і там, зокрема, ви можете не лише подивитися на експонати, а й наочно стати учасником тих чи інших історичних подій, завдяки чудовим інсталяціям. Також там же можна відвідати кінотеатр та інші мультимедійні проекти, а ще побачити найкращі зразки світового мистецтва, яких там налічується 75 мільйонів експонатів. Але виставлено для експозиції лише 100-та частина. І навіть якщо ви так захопилися і зголодніли, це також не проблема. У музеї можна і пообідати, адже там є ресторан. І найголовніший плюс – це те, що у Вашингтоні, на відміну від інших американських міст, майже усі музеї безкоштовні. Одним з найстаріших районів міста є Джорджтаун. Крім того, ця жвава частина міста, де навколо Вісконсін-авеню зосереджені барвисті магазини, художні галереї, кафе та ресторани. А ще в історичній частині міста заборонено зводити сучасні будинки вище, ніж 3 поверхи. У країні для нас за звичкою побачити на вулиці, наприклад, котів, собак та інших тварин. У США також, тільки різниця у тому, що швидше за все ви там зустрінете білок, косуль і навіть єнотів, які вільно гуляють містом. Щорічно столицю США відвідує понад 15 мільйонів туристів з усього світу, а прибуток за рік від туріндустрії становить майже 6 мільярдів доларів. На цьому мої відвідини Вашингтона завершуються, і я вирушаю в наступні мандри.